це був, до речі, День Незалежності України. Угу. Такий от мій лук, чеснок. А того дня ми потім йшли на якийсь фестик. Сорі, що фото якихось рандомних людей, щоб просто вам показати якісь прикольчики. Please forgive me and don't press charges against me. Ми, коротше, йшли на нашу станцію, щоб поїхати в Стокгольм. І там повз нас прийшли українці, а у них була собачка, ну не пес-патрон, але ми сказали пес-патрон, вони нас заглянули, ну прям якось, типу, що girl, what you saying? У їхньої собачки там, коротше, був бантик синьо-жовтий, це було дуже мило, але ми не встигли сфотографувати. Anyways, приїхали ми потім на фестиваль, а там були подруги моєї сестри. І от ми купили мелону. Це типу, що був корейський фестик. Я взагалі не знала, що там буде, але просто я пішла, тому що я хотіла прогулятися по Швеції. От, типу, що Korean Culture Festival. Ми взяли мелону, а ми ще до цього чекали, що ми там чекали, ну, мабуть, годину, щоб постояти, замовити собі корндоги, а потім ще, ну, щоб отримати їх, нам ще треба було стояти, мабуть, не годин, а хвилин, там що-то 20-30, ну, це жесть, там дуже довгі, коротше, дуже великі черги були. Потім я не знала, що там реально вони покличуть оцей фестиваль, я не знала, що вони реально покличуть якусь, типу, що групу. Ну, вони запросили гурт Primrose. Я, чесно кажучи, вперше про них чула, вони дуже класні були, типу, реально. Дуже дуже сумно, тому що саме напередодні цього напередодні цього дня у мене знову зламався фотик, і я не змогла їх засняти в хорошій якості, тому отакі розпливчасті фотки, але все одно дуже непогані. Please tell us what is that? I don't remember what it was. It's like a tofu pockets with rice and spicy chili. Жесть. А потім ми пішли в Макс, знову ж таки, з'їли бургерів і випили кока-коли. Потім якийсь день ми спускалися, що то метро якесь там. І коротше була сумка з Майли Сайрус, я подумала, що це точно треба побачити. Потім якийсь день Маша бувала, тобто подруга моєї сестри, вона бувала, типу, що вони всі мають свою кімнату, типу, що вдома. А я спала, типу, що в одній кімнаті з отою, коротше, з моєю сестрою. От, а якісь дні, коротше, Маша їхала кудись на кілька днів, і тому я спала в її кімнаті. Взагалі була офігенна кімната. Маша, якщо ти дивишся, у тебе реально дуже топова кімната. Типа реал. І взагалі, то, що у тебе телек напроти ліжка. Релакс. Ти що? Дуже класно. Взагалі, Pinterest, от бачите, я навіть думала тоді викласти ці фото в Pinterest, мабуть, я викладу. Так, її на ліжку твоєму, Маш, ну, чесно, я, ну, прям і крихти не просипала, тобто, ну, неси, якщо що. Потім якийсь день ми пішли, поїли
рамена. Саме рамена, не рамена. Це був типу як японський ресторан, по-моєму. Як воно називається? Місо. Місо рамен. With pork. Ага. Блін, я забула знову, як їсти палки. Шура! Руки поряд. Це ти кладеш отак, от ти їш. Окей. Це ти откусуєш. Окей, я просто сразу зніму. Я можу його перемішати? Ну, мішай, якщо хочеш. Дай сфоткаю, давай нормальний кадр зроблю. Така нямочка. Ну, давай, парися там чуть-чуть. Парися. Типа отаке, да? Як називається ця пісня? Реально, як називається? Стейсі? А? Це від Стейсі? Це New Jeans. А, Кукі. точно. Подожди, отак от тримати? Я забула, як тримати палички. Оу, оу, ой, ой, ой. Ой, ой, ой. Ой, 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 ой. Ой, ой, ой. Ой, ой, ой. А, це за те, що я тебе знімаю близько і тому, да? Да. Ну, типа... Anyways. Ти ж собі себе, подожди. Це взагалі дивно. Наше мені тобі треба знімати, поки ти їш. Бо мені вже подривога. Естетик. Strawberry! Ну ладно, тоді можеш вимкнути вже. В якийсь день ми ходили, це був день, коли у мене був жорсткий пронос. І я бігла додому з... Та, коротше, в якомусь магазині були. Бігла додому, а потім мені сестра приготувала, ну, не тільки мені, вона собі, вона зробила такі от, що біточки, такі, типу, що відбивні. Боже, як же воно смачно було. Отаке кімчі, а потім ще black noodles or something, як воно там, code називається. Ну, було дуже смачно. А потім того ж дня вона, пішла вже до 10-й вечора, тому що до своєї... girlfriend до своєї жінки, до своєї дівчини, тож в бар якийсь, і я залишилась вдома сама. І знаєте що, я коли була, мені що це було, коли 8 років, я отак от робила, коли мені було 8 років. Я подумала така, типа, ладно, все, я не буду краситися, я піду я спочатку піду в ванною, я помию голову, там насіжусь ще трошки до сру того проноса, і все, буде класно. І що ви думаєте, я просиділа в тій ванні 2 години, тому що я ссалась виходити з ванни. А ще я ще не пам'ятала звуку, чи закрила сестра двері в квартиру, чи ні. І вона казала така, що ну, що ти стоїш, типу, що там взагалі дуже безпечно в Швеції. І вона це каже, при тому, що вона казала, що у них збільшилося шутінг, типу, що перестрілка оця якась там на вулицях. І плюс у них, розумієте, у них там оцей, типу, що дома, у них же, типу, там оці якісь там двері, які відкриваються, типу, що автоматично чи ні. Но там, типу, реально прикол такий, що двері ти сама не закриєш, типу, воно закривається само. Ти ніяк не закриєш їх. Ну, сорі, за цей час, поки вони закриваються ці дурацькі двері, там вже хтось забіжить, там ціла там толпа тупо забіжить і вб'є тебе тупо. І плюс при тому, що ми жили типу, на другому поверсі, самі розумієте. І, блін, мені було ну, прям сикотно виходити з тої ванни, тому що я реально думала, що мене хтось вб'є. Я от точно так же думала, коли мені було 8, коли там от вся хата вдома, тобто в ЗП, залишалася, типу, що я одна. Я просто прийшла в ванну і сиділа, поки хтось не прийшов, тому що я ссалася ходити, що там буде якийсь мішка Фредді, котрий мене вб'є. От, а коли я думала, що типу, мені вже 16, я ж уже не сикала, ну а я сикала, а я досі сикала, як 8 років тому. Я така, ладно, все, я от зараз візьму. У мене, от щоб ви розуміли, у мене дуже довго висихає волосся, воно дуже довго намакає і дуже довго висихає. Щоб ви розуміли, за той час, поки я була в цій ванні, воно вже висохло. Я навіть не використовувала фен, тому що я боялася робити якісь звуки. Ну, в плані я не боялася якісь робити звуки, я боялася не чути чогось, що відбувається в квартирі. І тому я просто сиділа, от мовчки, що така колупалася в себе там нігтях, що там постійно розчесувала голову. Ну, це жесть було. Ну, anyways. Я потім через 2 години вийшла, ну, десь нікого вдома немає, я така думаю, все, я зараз виходжу. А ще плюс, коротше, у Маші, вона типу, що сліплена кімната з тубіком. Мені все одно було дуже стрьомно виходити.
При тому, що я навіть той Макінікен, який у неї був, і якийсь там клоун. Боже, я коли я побачила того клоуна, я розплакалась, тому що я дуже клоунів, капець прям. І що? Ну і ще оцих статуй, боже, нафіга вони всі розвішені, у них там в кожній кімнаті майже. Тільки у моєї сестри нема в кімнаті, слава Богу, боже. Нефіг нас травіть, да? Вийшов нарешті, я зібралась з духом, я закрила всі двері, просто нафіг. І сіла одразу дивитися драму. При тому, що і ви, мабуть, подумаєте, типу, що так, якщо ти була з телефоном, то написав там комусь, да? Угу. Я думала, що я настільки брейв, типу, я така, типу, що хоробра, що я можу навіть не брати з собою телефон. Типу, що ну, мені вже 16, нафіга мені брати з собою телефон в ванною, да? І я не взяла телефон. Я б тут, тобто була просто зі своїми думками alone в ванні. Угу. Класно, да? Офігенно, блін. Наступного дня сестра знову йшла, ну тільки вона йшла, коротше, на закриття свого ресторану, і вона принесла з собою отаке, типу, що оце бао, потім оце нямка. І я так люблю креветки, вообще у фритюрі, вообще все люблю у фритюрі, а оце було креветочки у фритюрі, і оце було як чіпси, боже, яке ж воно смачне було, прям як чіпсики, ням-ням-ням. Мій колега приготувала ще яблучний пиріг, дуже смачно було. Якийсь день ми пішли на Дедпула, якщо чесно, ну, it could be better. Я не знаю, мені не дуже зайшло, якщо чесно. Тебе не одразу починає знімати. Millennial Pause. Да-да. Розповідай нам, що це таке. Коротше, риба. Серйозно. Коротше, це салмон, сьомга, авокадо, потім Каліфорнія рол. Хіба це Каліфорнія? Хіба не оце Каліфорнія? Це просто сашимі. Це А, просто, да? Ладно. Ладно, да, да. Угу, да. Ну. Це Каліфорнія, бо тут креветка. А. Ой, не креветка, а крабова Соус. паличка. А. Паличка. Потім це тилапія. Це якась хуйня, типу, я не знаю. Потім у мене така риба є в ігрі в Stardew Valley. Потім це креветочки, це біла рибка, це мікс seafood. І це роли seafood, типу як California roll, тільки просто seafood мікс. Ага, і ми будемо дивитися. Будемо дивитися Дедпульчика. Бо Шура не дивилася Дедпульчика. А ти дивилась? Я дивилася Дедпульчика. Да, і як? Ну, прикольно. Ну, окей. Якщо мені за 10 хвилин не зайде, тоді ми дивимось South Park. Ти можеш відкрити. Ну, коротше. Открий. Ну ладно, все, пока. Ще напередодні цього купую всякі смаковки для своєї родини. Оці штуки, типу що Araxbow or something. Дуже смачні, реально дуже смачні. Ми потім ще додому просто собі, типу, ще ці купили цих от снеків. Якогось дня ми також стояли, що ти чекали, коротше, щоб перейти дорогу там і купувати подарунки нашому братові вже. І щось ми стоїмо такі, а там у чела якось, не знаю, 1000 піц в одному в руках. Ну, це було ржачно, тому я сфотувала. А потім ми побачили, що там... Ого, угу, да, угу, по темі. Купуємо мамі подарунок. Very demure і lovely. І ми думаємо between чашок і коробок, бо мама обсосна такими двома. Шуля сказала, що мама приміняла на ці коробочки. Ну так. Це правда, якщо. Це правда, так. Це правда. Ну, коротше, маємо таку. Чи скільки така коштує? Вони всі однакові, по-моєму, ні? Ні, ця 200, ця десь 25. А оця 179. А, ні, окей. Ні, я думаю, оця буде краще. Да. Беремо цю. Yes. Беремо. А баті? А баті ми купимо шоколадку і він спакується. Що ми кидаємо кофе? Це не присутствує. Skulle de inte lägga till ett pris? Det är 125 pris. Ну, да. 125. 125. Tror dock att det här kan vara den sista vi har också. Ja, något liknande till det i alla fall. 125. Ja. Не, я вгадую. 100 золотої кишень. 25. 125? 125. А оця коробочка скільки коштувала? Не спрашиваю. 169 чи скільки там? Оу,
Oh! That sounds really great! Ні, ну так, якщо б ми купили ще 125, то трошки too much. Хотіла запитати, де мій телефон. Я його украла. Where are we going? I'm not here. Spend my money again, I guess. Yay! Коли... Сюди? Да. Єй! О, кстати, Поліна купувала ці, але вона казала, що це не смачно. Пробувала? Ні. А тут є шоколадка, вона називається Camel Balls. Да. О, Camel Balls. Це буквально яйця цього. А, я бачу десь, да, іу. Too special лампа. Коротше, ми тільки що їхали в поїзді і зайшли контролери. Я ж кажу, що типа, доставай свій паспорт, треба показати паспорт. Да. Ми відкриваємо паспорт, показуємо, типу, що це наші, як, типу, що наші фотки, все інше, що ми, типу, так. І він нам каже, типу, що покажіть, типу, з іншої сторони. Ну, ми не зрозуміли спочатку. Ну, типу, я просто взагалі не почула, що він каже. Я взагалі не почула, що він каже. Бо я почула, що він сказав, що типу віза, сідан, щось типа. Типа, да, я подумала, що він просив. Ні, я просто Шура подумала, що він має на увазі візу. Да. А він казав шведською, посмотреть з іншої сторони. Да. Ну типу, віза командир сідан. Але я не зрозуміла, з якої саме, і я така, типа, окей, типа, ну покажи, типу, розверни, типу. І він почав дивився, сфоткав, типу, все, типу, все нормально, і потім таки каже, типу, дякую. Типу, що, окей, день, типу, так, велике, типу, дякую. І слава Україні. І слава Україні, і ми Шурою такі, ага. А він просто отак от, він просто такий, йде, потім такий. Героям слава! Він так обернувся, нас так подивився. Він такий сайдай, да, він такий, типу, ну героям слава, правильно казати, йому такі. Ну ми тупанули, реально. Це просто зрада, це зрада. Як добре, що нам треба було виходити на наступній зупинці. Так реально. Ні, я просто реально не думала, що він скаже. І плюс коли... Я не знаю, я не помню, що він реально такий. Да. Я потім не можу такий. В смислі, типу, що ви, де відповідь? Я така, типу, ось сьогодні запитала. Ні, просто коли я зрозуміла, що він сказав, тоді він уже обернувся, і я подумала, типу, що, ну він тоді не почує, якщо я скажу, типу. І я не знала, чи він зрозуміє, що таке, типу, героям слава. Я не знала, що він знає, що відповідають на «Слава Україні». Тому я трошки не цейву. Да. Я трошки не шарила, що, типу, мені відповідати зараз. Да, коротше, просто мозок, типу, не працює. Але це було, ну, так емберезінг, що я хочу зараз вбити себе. Ми просто щось сидимо. Просто сидимо, типу. Да. Типа навіть от чел, то що метро в Великлічі, то він нам каже, коротше, дякую українською, там тільки один чел такий. Коли ми показуємо свої паспорти. Я на нього звикла, тому я завжди йому одразу кажу, типу, дякую. Да. Бо він мені каже теж дякую. І у мене немає цих проблем. Ну, я не можу все одно шведською казати дякую, бо у них дякую, це наше так. І тому мені важко звикнути до цього. Сьогодні День Незалежності. Сьогодні День Незалежності. І ми приїхали на центральну площу, а тут живчиків наших, ну, прям. Прям дуже багато. Але буде ще більше. Ввечері. Значить, ми зараз йдемо на фестиваль. Да. Поясни нам, який фестиваль? Корейський фестиваль. І там... No, please. 저는 리안입니다. That's all. Okay. We get it. We get it. Det koreanska festivalen. Alltså, ja. Буду платити. Без патрон. Ладно, я походу продовжу знімати, коли ми будемо на фестивалі. Да. Окей. Да. О, а тут зараз буде трешова ситуація. Щоб ви розуміли, коли я вже їхала додому,
Ну, типу, що я спочатку я вже того дня, типу, що 29 числа я з Швеції летіла до Кракова. Все було добре, але коли я була в літаку, поки ми їхали, ми побачили брат машину. А в літаку я щось там заснула під музичку, і що ви думаєте? Я прокидаюся, і я не чую нічого. Imagine. Я просто прокидаюся така, і я розумію, що я не чую, ну, так скажем, на 70% зі 100. Я така думаю, ладно, зараз ще трошки пожую жуйку, воно пройде, тому що якщо ви не знали, там типу, що щоб how to get ears unclogged. Ну, що я і робила, як би, да? А воно не допомагає. І просто я чую, тому що до цього, перед тим як заснула, там, коротше, були діти на борту, і вони прям кричали жорстко. Прям я чула їх через навушники, і вони прям жорстко заважали мені слухати музику, ну да, це діти, тому я не дуже наїжджаю. Я така прокидаюся, і я чую, що дитина знову кричить, но вона як будто от знизила своє кричання, так скажемо, на відсотків 80. Ну я знаю, що вона не знизила своє кричання, вона все також гучно кричить, як кричала. Коротше, я починаю така вже нервувати, тому що я ніфіга не чую, я навіть не можу спитати, я потім, коли я буду доїжджати додому, що я можу спитати у людини, якщо ніфіга не чую. Коротше, я дуже панікувала щодо цього, але я подумала, окей, we can do it, girls, yeah, don't panic. Коротше, коли ми приземлилися, ми потім ще автобусом доїжджали до виходу в Кракові, і я пішов в тубзик, щоб поссать. А я потім така, от фоточка, я собрала, коротше, фоточки з усіх туалетів, я так розумію, з усіх туалетів від Швеції і Польщі, взагалі класно. Мене ще відкладало вуха десь днів 3, мабуть. Це була жесть, я прям думала, реально мені доведеться йти до лікаря, слава Богу, не довелося. До мене, кстати, приїхала до аеропорта, бо мені треба було саме в місто приїхати на автовокзал, а я була ж, ну, всі аеропорти, вони знаходяться в майже передмісті, ну, це все знають, це всі знають. І до мене приїхала дуже хороша жіночка, вона виявляється з Херсону. Ну, ще дуже добра жіночка. Прям. Я чогось думала, що у мене мій автобус з Кракова до Перемишля від'їжджає о 19:25. Виявляється, він від'їжджав о 19:05. Це було жесть. Ну, що ви думаєте, боже, слава Богу, що мене ця жіночка, вона заспокоїла, сказала, що, типа, вона мене навіть, ми коли приїхали вже, ну, щоб ви розуміли, о 19:05 у мене від'їжджав автобус, і Фліксбас, вони ніколи не стоять, не затримуються. А нам треба було їхати до автовокзалу, у нас таксі, ще як мінімум 15 хвилин. Уже було, тобто 19:05, нам ще треба було 15 хвилин їхати, і така думаю, ну все пропало. Як я попаду додому, у мене нікого тут немає в Кракові, і так далі, коротше, я жорстко пренервував, я думаю, я тупо заплачу. Але ця жіночка така добра, вона мене навіть провела до інфостійки в тому автовокзалі, розпитала всіх ще мого автобуса і сказала, що насправді він затримується. Уявляєте, як сильно мені пощастило, що він затримався, і саме тоді, коли я прибула, він теж прибув, і думаю, я встигла на нього, і я доїхала до Перемишля. Це було жесть. Но, да, це прям мені дуже пощастило. Знайшла я потім свій потяг до Києва, там ще була якась жіночка, тож зі мною їхала, коротше, до Перемишля. І я хотіла, щоб вона мені, типу, що допомогла знайти, де оцей, типу, що залізничний вокзал, чи як це сказати. Ну, потім я їй допомогла, тому що вона теж не пам'ятала, де це було, а потім я згадала, коротше, провела її і себе, і нам треба було виявлятися на один потяг. Потім я зустрілася з братьком, з'їли в Макдональдса, а потім він позвонив своїй подорожі, тому що мені треба було сидіти, у мене мій потяг був що-то о 10-й до Запоріжжя. Тобто я вже тут сиджу, я вже в Києві. І, коротше, він позвонив, що до своїй подорожі. Я у неї залишилася, боже, дякую. Подорожі, брату. Ну, потім я тут сфоталась в її під'їзді. Потім я накупила собі всяких смаколиків, щоб з'їсти в потягу. Бо я збиралася знову не спати, але кого я обманювала, да? Ну, а тут я вже їду додому. Да, і отакий ох. В якийсь день ми ще їли Макдональдс. Це був, по-моєму, день перед тим, як моїм від'їздом. І там ми час сфотали чек, тому що це було 0,87. Да, якщо шарі за ФНАФ, то зрозумієте. А отакий влог вийшов, тому thank you so much for watching the whole video. Я сподіваюся, що вам сподобалось. І да, дуже дякую сестрі, дуже дякую і подругам, дуже дякую всім, коротше. Дуже дякую моїй бабусі, яка теж дуже допомагала фінансово з цією поїздкою. І це була офігенна поїздка. Bye!